Нові тролейбуси вийдуть на маршрути із понеділка, 20 грудня. Вони курсуватимуть за кількома напрямками, у тому числі і за новим маршрутом номер 21. Він запрацює після Нового року. Ці тролейбуси в першу чергу будуть обслуговувати ті маршрути, де буде примінятися автономний хід. А це 4 тролейбуса будуть на анонсованому міським головою маршруті номер 21, який з'єднає залізничний вокзал та автовокзал. Це такий круговий маршрут буде через Ільїнську, Троїцьку, Привокзальну, Металургів, Курську, Ковпака, Чернігівську і отак по кругу. Це дасть змогу з'єднати обласну лікарню, тому що ви знаєте, що половина корпусів знаходиться на Ливаневського, половина на Ковпака. Першу партію 9 машин «Електроавтотранс» отримав навесні із Луцька. Друга партія надійшла цього тижня – це 10 нових тролейбусів. Усі придбали у рамках програми «Міський громадський транспорт України» у кредит на 25 років. Ця програма має 3 етапи. Перший уже завершений. Він обійшовся місту у 4 мільйони євро. На 4 мільйони ми отримали відповідне обладнання, запчастини і 19 тролейбусів. А далі ми йдемо, це вже буде у нас ремонт підстанції, тому що, ви знаєте, у нас 6 підстанцій, і вони майже всі в такому стані, що їх треба ремонтувати. Наступний рік ми плануємо закупівлю мобільної підстанції, модульної мобільної підстанції, тому що, ви знаєте, що у нас в центрі міста підстанція не працює, яка в сквері «Дружба» знаходиться. І якби не ці тролейбуси, які мають автономний хід, у нас би була транспортна проблема була в місті. Ремонт підстанцій буде другим етапом реалізації програми. Його розпочнуть уже наступного року. За словами директора «Електроавтотрансу», нові тролейбуси дозволять збільшити кількість транспорту на маршрутах максимум на 6 одиниць, оскільки більше не дозволяє стан мереж. Мережі, ви розумієте, що вони застарілі, мережам близько 50 років. І без оновлення цих мереж, і без заміни деяких підстанцій, ми не можемо випускати в лінію ту кількість, яку нам хотілося б. Зараз ця кількість обмежена максимум 63-65 тролейбусів в лінії. При цьому потреба у тролейбусах – 75-80 одиниць на лінії. У планах міста придбати ще 20 машин у рамках реалізації третього етапу програми. Він має бути завершений за 2 роки. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ.